Спортивним уболівальникам дуже часто доводиться спостерігати, як під час змагань, особливо у баскетболі, на кромку арени випурхує зграйка сіяючих дівчат, які розмахують яскравими пухнастими помпонами, виконують різноманітні елементи танцю та спортивно-акробатичні трюки. Їх виступи і називаються чирлідінгом. Нещодавно така команда з'явилася і у Білгород-Дністровському. Чирлідінг образувався у нас перед Новим роком. Ми приглашали спеціально з Одеси федерацію чирлідінга. Вони приїхали групою. Ми спочатку перші організували. И вы тоже были приглашены в Олимпии. Там было хорошее шоу на полтора часа. Затем после этого мы открыли здесь, мы заключили с федерацией договор о том, что они нам будут помогать, о том, что они нас будут консультировать во всем. Не только в плане проведения всех, а в плане судейства, в плане всех вызовов и участия в соревнованиях. В этом. Як зазначив завідувач кафедри фізичного виховання Білгород-Дністровського педучилища, аби цей вид спорту розвивався в Акермані, значний внесок зробила Одеська обласна федерація чирлідінгу, яка подарувала дівчатам форму. Адміністрація учбового закладу придбала спортивні мати. Та й місцева влада не залишилась осторонь. Також нам допомагає, дуже тут треба відмітити, що допомагає нам і горісполком. В частності, тут Байла Світлана Анатоліївна і Швачка. Вони консультують наших дівчинок. Тоже помогает, помогает формой. И вот мы готовы, будем, так сказать, участвовать в некоторых мероприятиях городских этой команды. Мы готовимся к этому. Мы вот сегодня были, уже там план составили, нам помогают они нам. Они нам сильно помогают и финансово, и формой. Лілія стала одна із перших, хто почав розвивати чирлідінг в Акермані. Раніше дівчина займалася спортивною акробатикою, а після того, як її кар'єра гімнастки закінчилася, мріяла спробувати себе в танцювально-спортивному мистецтві. Але у місті такого гуртка не було. У нас тепер є колектив, ми зібрали дівчинок і продовжуємо, тренуємося, розвиваємося. Команда вчора Акерман у нас. У нас є вже емблема, поки учимо кричалки, готуємося, от нам предложили виступити на баскетболі у групі підтримки, ну, будемо пробувати себе. Євгенія теж в минулому займалася спортивною акробатикою. Після того, як до Білгород-Дністровського приїхали гості з Одеси та провели майстер-класи з чирлідінгу, дівчина разом з Лілією створили команду, але зіткнулися з деякими труднощами. Ми їздили в Київ, ми там були на семінарському занятті по тренінгу, як для тренерів, як судити, які правильні движення, які руки, бази, там, ну, дуже багато. Було тяжко. 4 години, мабуть, теоретичного заняття і ще потім практично. Да, так було. Ну, як би потихоньку, думаю, ми зараз готуємося на 25 марта, повинні виїхати на соревнування в Одесу і... Потихоньку. Думаю, може у нас вийде зараз. Потихоньку, думаю. Свого часу чирлідінг був створений для заохочення команд та як група підтримки. Згодом переріс повноцінний професійний спорт, чим і привернув до себе підвищену увагу серед молоді. Отож, якщо вам подобається чирлідінг і ви давно мрієте ним займатися, то приходьте до Білгород-Дністровського педучилища. Заняття проводяться безкоштовно. Чекаємо всіх бажаючих к нам, всіх діток, починаючи, давайте, з 12 років. Можна і пораніше, але просто з сентября це все буде. Поэтому ждем всех желающих. Приходите к нам. Будем всем рады. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабія ТВ.